попередньому випуску рубрики «Батьківський чат» ми розповідали, як носити слінг. Сьогодні ви дізнаєтесь про ще два різновиди переносок для малюків – ерго-рюкзак та кенгуру. Слінгоконсультант Олена Пригода радить обирати все-таки ерго-рюкзак, а кенгуру, виявляється, може навіть нашкодити. Вона може нашкодити хребту дитини, вона не дозволяє правильно розвиватись хребту. Тут більше є підтримка від підколінок, попі, спинка і тут лялька, то дитина отут. Вона облягає кожний вигін дитини і краще підтримує. Тут жорстка спинка, вона фактично тримає в одній точці дитину. А все решта йде дуже велике. Так, і оце от, як в трусиках, все навантаження на промежину. Це для дівчаток ризик загибки шийки матки взагалі. І все навантаження йде на стовп хребта, тобто він сплющується. Тут дитинка, вона напів лежить на мамі. Вона притиснена до мами, і навантаження з хребта максимально знімається. Тут, виходить, неможливо жорсткою спинкою забезпечити оптимальну підтримку. Найкраще з цим справляється тканинка. Крім цього, в кенгуру немає підтримки на поясі, а лямки більш жорсткі. Ще один нюанс – на відміну від слінгу, носити в цих переносках малюка можна від 6 місяців. Для молодших є спеціальний ерго-адаптер. До 6 місяців носити небезпечно, та до того, як дитина сяде, плюс-мінус приблизно 6 місяців. А після 6 місяців носити незручно в кенгуру. Тут, по-перше, важко, занадто важко. По-друге, ноги отут от звисають і б'ють. Маму незручно ні ходити, ні сісти незручно. Отут ніжки по боках, ми можемо в маршрутці прекрасно сісти і дитині зручно. Тут погодувати грудьми. Так, тут є доступ прямий до грудей. Також ще дитинка притиснута до мами, і центр ваги зміщений, і мамі не треба нахилятись. А от в кенгуру дитина відхилена від мами, і доводиться отак нахилятись, і це спина потім дуже сильно болить. Часто кенгуру купують, щоб носити дитину обличчям від себе, мотивуючи це тим, що вона має більший простір, щоб бачити світ. Проте слінгоконсультант не радить таку позицію, оскільки це може бути для дитини навпаки – стресом. Ліпше взагалі не носити обличчям від себе, тому що, знову ж таки, тут немає підтримки хребта. Дитина або змушена, або отак от нависає, так? Або змушена відхилятись, і це ризик розвитку лордозу взагалі. Так само є навантаження на промежину, і ще плюс додається перезбудження емоційне. Дитина дуже багато отримує якихось візуальної подразнень. Дитину в ерго-рюкзаку можна носити навіть на спині. Годувати малюка груддю можна навіть не знімаючи переноски. Учасниця групи підтримки матерів обласного перинатального центру Анна Маклайн демонструє, як це можна зробити. А для зручного носіння дитини в ерго-рюкзаку взимку в Анни є спеціальна слінгокуртка, яку вона перешила зі звичайної. Дуже зручно, бо дитина біля мене тепло, і їй тепло, і мені тепло.